Добрий вечір! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Слідкуйте за нами на нашому телеканалі, на офіційному сайті телеканал «Миколаїв», на нашій сторінці у мережі Facebook. Також протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете надсилати листи до редакції. На початку коротко про головні теми випуску. Жителька села Миколаївське Вітовського району залишила своє новонароджене немовля на пустирі. Пікет на Соборній площі. Миколаївці вимагали від міської влади визнати провину за прогалини в контролі якості продуктів у навчальних закладах. Музиканти зведеного військового оркестру привітали жінок з Міжнародним жіночим днем. Сьогодні близько 16-ї години до поліції надійшло повідомлення, що у селі Миколаївське Вітовського району на пустирі діти знайшли тіло новонародженої дитини. На місці події прибула слідчо-оперативна група на чолі з начальником Вітовського відділення поліції. Поліцейські встановили особу матері, яка таким чином позбулася дитини. Нею виявилась 36-річна місцева мешканка, яка вже має 4 дітей. За її словами, боючись гніву чоловіка та за народження чергової дитини, жінка після пологів залишила сина на пустирі через дорогу від дому. Наразі тіло немовляти направлено на проведення експертизи, яка встановить остаточну причину смерті. Із жінкою наразі працюють слідчі. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 117 Кримінального кодексу України, це умисне вбивство матері своєї новонародженої дитини, що карається обмеженням волі на срок до 5 років або позбавленням волі на той самий срок. 30 людей пікетували на Соборній площі. Вимагали від міської влади, зокрема від міського голови Олександра Сінкевича, визнати провину за прогалини в контролі якості продуктів у навчальних закладах. Детальніше у сюжеті. Олександр Іваненко, організатор пікету «Хто труїть наших дітей на Соборній площі», розповідає про вимоги до миколаївського міського голови Олександра Сінкевича. Найдіть винних. Найдіть винуватців. Але найголовніше, пане мер, визнайте провину. Ми вас обирали, ми вас на цій площі захищали. А тепер настав час, коли ви маєте відповісти нам і сказати вибачте. Ось це і є ціль нашого пікету, мітингу і зустрічі тут. Зі слів пікетувальника, вибачення мера та визнання провини за маргариновий скандал на міських телевізійних каналах необхідне, щоб відшкодовувати матеріальні збитки постраждалим від неякісного харчування в навчальних закладах. Він 3 дні говорив нам, розказував про те, що... Він 3 дні розповідав нам, що це все підлаштувала національна поліція, підмінила пачки маргарину. Ми всього лише чекали від нього 2 слів. Містяни, вибачте. За даними поліції, на пікет зібрались 30 людей. Законність дій контролювали 6 правоохоронців. Серед виступаючих була Жанна Курченко, говорила про бездіяльність батьків. Там є система, да? Схема, по которой эта схема работает. То бишь, человека убрали, Сінкевич привел своего, поставил и все. То бишь, возглавили это дело и продолжают так же делать, как и было. Меня удивляют родители, почему у них приходят родители и не возмущаются. Неужели дети, это ну, для них ничего? Почему бояться? Чего бояться? Травят детей, потом мы ходим, бегаем по всему городу, по всей Украине, собираем деньги, там, онкологически больной ребенок, там, еще что-то, еще. Почему это происходит? Пікет тривав близько 40 хвилин. Причиною для його проведення стали обшуки в миколаївських навчальних закладах та на комунальному підприємстві з організації харчування, що розпочались 20 лютого. Фігурантам справи оголошено про підозру щодо відшкодування збитків постраждалим від неякісного харчування. В департаменті освіти повідомили, жодного отруєння в їдальнях миколаївських шкіл та садках зафіксовано не було. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні під час засідання виконкому міської ради мер Олександр Сінкевич сказав, жодних публічних висловлювань з його боку не буде, доки не стануть відомі результати досудового слідства. Миколаївська область прийняла від Дніпропетровської всеукраїнську естафету пам'яті «Слава визволителям України». Захід присвячений 75-й річниці визволення України від нацистів. Члени ветеранських організацій Миколаївської та Дніпропетровської областей зустрілися на кордоні своїх областей, аби вшанувати пам'ять загиблих під час визволення регіонів від окупантів під час Другої світової війни. 82-річний Альберт Чалов – представник ветеранської організації з Дніпропетровської області. 50 років служив у Збройних силах України. Розповів, як звільняли його регіон. Служіння Дніпропетровської області проходило
Звільнення Дніпропетровської області тривало з 8 вересня 1943 року до 9 березня 1944. Другий український фронт, третій і частково четвертий українські фронти безпосередньо звільняли Дніпропетровську область. Ці події відображені і в серцях ветеранів, які брали участь у цих подіях, і у всіх наступних поколіннях. Ми намагаємося нагадувати і передавати. Про традицію ветеранських організацій розповів Олексій Пилипчук, член президії Миколаївської обласної ради ветеранів. Символізує те, що передається з одної області до другої області, передається пам'ять поколінь. Тому що визволення Миколаївської області почалось з Дніпропетровської області. Ми йдемо тим шляхом, котрим березні 1944 року танковий корпус генерала Єфіма Пушкіна, Героя Радянського Союзу, починав визволення Миколаївської області імені з цієї сторони, зі сходу. Після спілкування та спільних фото рушають до Казанки. 9 березня 1944 року селище звільнили від окупантів. Ветерани, діти війни та учасники бойових дій поклали квіти до пам'ятника танку Т-34. Далі вирушили до меморіалу слави. Долучився до ходи 32-річний Віталій Поляков, ветеран антитерористичної операції. У 2015-2016 роках захищав кордони України в Авдіївці. Як ветерани ми всі солідарні один до одного, ми підтримуємо один одного, тому що це братерство, це підтримка, це повинно так бути. Якщо цього не буде, то у нас не буде сильного нашого українського суспільства, яке може діяти в різних ситуаціях. У Казанківському будинку культури для представників Миколаївської та Дніпропетровської областей влаштували концерт. Вперед назад, путь один вперед. На вулице і стезаної Казанки. На сцені ветерани Дніпропетровської області передали всеукраїнську естафету пам'яті «Слава визволителям України» Миколаївській. Дніпропетровська область передає нашій області символи. Ну, які в цьому разі символи? Вони нам передали штандарт Третього фронту, гільзу з землею, з монументів слави Дніпропетровської області. Ну, якщо говорити про штандарти, то це символ армії, яка освобождала, ну, визволяла Україну, в тому числі Дніпропетровську і Миколаївську область. Такі символи багато чого значать для воїнів, тому що вони під цими символами воювали, здобували перемогу. Таку естафету в Україні влаштовують один раз на 5 років. Гільзу та штандарт дніпропетровські ветерани отримали від донецьких. Миколаївські ж передадуть їх одеситам попередньо 2 квітня. Світлана Кльосова, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини. У будинку культури будівельників відбувся святковий концерт, присвячений Міжнародному жіночому дню. Ініціатори заходу – 406-та окрема артилерійська бригада імені генерала Хорунжого Олексія Алмазова та 79-та окрема десантно-штурмова бригада. Зведений оркестр підготував 15 композицій. Підготували українські пісні про кохання, можливо, це вже класика, це пісні Софії Ротару, наприклад, пісні Івасюка. Крім того, будуть і пісні
джазової класики, ну, типу «Караван» та інші. Про мету заходу розповів військовий диригент 406-ї окремої артилерійської бригади Віталій Мацюк. Присвячене всім жінкам, свято весни, свято позитиву. Ми підготували концертну програму з веденим оркестром, щоб порадувати наших жінок, не тільки військовослужбовців, а й також всіх жінок з цим професійним святом, скажімо так. І подарувати хороший настрій, і подарувати, не знаю, емоції з весною, їх привітати. Одночасно з концертом на сцені відбувалося театралізоване дійство. Ми у сценарії, у дії сценічній задіяли ще і наших диригентів. Тобто вони не тільки працюють у якості диригентів на сцені, а ще й реагують на те, що на сцені відбувається. Тобто є ведучі, які напередодні 8 березня щось там виясняють якісь свої відносини. І наші диригенти також втягнуті. Ні, ще раз ні. Ну чому ні? Ну, Маріночка, ну чому ні? Тому що це гадость яка від сценарію. Ну просто гадость. Ну чому? Ну чому сразу гадость? Тому що піздарна юнка. Дініс. Так. Дініс, ну, хто цю гадость писав? Ну, я... Хто писав? Я. Писав я. Ти писав? Да. Денис, я, честно говоря, ну просто, я не знаю, ну, огорчена, расстроена. Ти сам читал то, что ты писал? На захід запросили жінок-військовослужбовців. 37-річна Антоніна Бузник прийшла на концерт з колегами. Працює старшою медсестрою у військовому госпіталі. У січні повернулася з Маріуполя, де допомагала пораненим військовим у 61-му мобільному шпиталі. Ділиться враженнями від концерту. Дуже приємно, дуже гарно і святково, дуже, дуже гарно. Жінка символізує символ миру, символ доброти, символ краси і всього найкращого, що може бути в нашій країні. Готується до виступу 12-річний Марко Біліченко, син військового диригента. Хлопець підготував пісню. Виступатиме на сцені вперше. Моя місія – заспівати пісню «Кохати час», і я надіюсь, що в мене все добре вийде. Ну, мене іменно диригувати мою пісню буде Віталій Мацюк, а батько буде всі інші. Я роблю це заради того, щоб привітати свою маму, побачити, щоб вона мною гордилася. Як воно бути жінкою-військовослужбовцем, знає 24-річна Аліна Грейвс. Дівчина родом з Криму. Служить у 406-й окремій артилерійській бригаді. З дитинства мріяла про військову справу. Після анексії Криму зверталася до різних військових частин, аби потрапити на службу. Важко, жінок дуже важко беруть. На той момент, коли я намагалась потрапити, я побувала у 4 містах після 14-го року до Миколаєва. І не хотіли брати жінок, це був саме початок, 14-й рік, найзапекліші оці бої, тільки ми були не готові до цього всього. Жінок не брали, навіть було важко потрапити до добровольчого батальйону. Тому я чекала до 16-го року, але 20 років мрії, і мрія збулася. Мені дуже подобається оркестр, я завжди в захваті від того, як грають зведені оркестри нашого миколаївського гарнізону. Мені подобається. Концерт тривав годину. На захід завітало близько 100 глядачів. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сімдесятирічний Валерій Чернов із Миколаєва розробив та запатентував веломобіль.
Так виглядає веломобіль, який розробив Валерій Чернов. Розробляти схему почав у 2005 році. У 2011-му запатентував свій винахід. Я любив читати і зараз люблю. І ходив в Гумерьовку. І так вийшло, що ось в 2000-х роках було дуже багато інформації по ось цим усім справах. І в Прибалтиці, і у нас на Україні були хлопці, які робили веломобілі. Але у них був веломобіль з ножним приводом. Ну а я чого-то, ідея така виникла, а чому б не руками? За фахом Валерій Чернов – інженер-механік. Говорить, у свій проект вклав досвід, що набув за життя. Веломобіль зі сталі. Загальна вартість проекту – 5 тисяч гривень. Ось ця штука, вона, на ній висить цепочка. Да. І щоб вона була дієспособна, і можна було працювати, і треба було зробити штангу, тут фальш-зв'язочку, а тут зв'язочку, яка на колесі. Вот это кинематика, вот это запатентовал, это самое, что у меня получается, я могу ехать, я и поворачивать, то есть я сделал так, что можно и управлять, и привод, то есть вот в этом весь цимус. Валерій Чернов говорить, веломобіль можуть використовувати різні люди. Во-первых, можно для детей. По-перше, можна для дітей. Можна взагалі для тих, що фізкультура. Можна для спортсменів. І найголовніше, я якби навіть розраховую ті люди, які мають обмежені можливості. Ну, травми. Щось коліно не розгинається. А це головне, уперся і поїхав. Володимир Колпаков – товариш винахідника. Випробував на собі конструкцію. Ділиться враженнями. Проїхався кілька разів, нормальний апарат. Можна використовувати в інших машинах. Зусилля не так важко, якщо на рівній поверхні. Нормально рухається апарат. Якщо звичайно підйом, доводиться докладати зусилля більш-менш. Якраз для таких спортсменів може бути це і корисно. У минулому році Валерій Чернов встановив свій власний рекорд, проїхавши у 69 років на веломобілі 30 кілометрів. На горку, звісно, напряжонка. Я потім пару дней ходил, в общем, нагрузка хорошая, короче. То есть, если ты утром вышел, поездил там полчасика, то уже можно и не бегать, и не плавать. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам мирного вечора, побачимось!